Армія РФ навчилася справлятися із західними розумними бомбами в Україні за допомогою засобів радіоелектронної боротьби завдяки використанню системи РЕБ. Російські військові здатні заглушити, зокрема, прилади наведення авіабомб GDM чи HIMARS. Про це нас лякали західні експерти, це підтверджували і наші військові. Радіоелектронна боротьба, тобто РЕБ, стала одним із найважливіших напрямків російсько-української війни. Обидві сторони змушені постійно вдосконалювати свої технології та прийоми. РЕБ використовується обома арміями за допомогою електронних перешкод, які видають системи GPS-навігації, ракети не падають за своїми цілями. Українські фахівці зазначають, що Росія загалом має значну перевагу в РЕБ, оскільки свого часу для СРСР це була така асиметрична відповідь на перевагу НАТО в ракетних технологіях. Ми сказали їм, західним партнерам, що, ймовірно, 90% американських та європейських систем, що надходять до України, не готові зустріти виклик радіоелектронної боротьби, розповів Олександр Бережний, керівник однієї з українських компаній, які зараз розробляють системи РЕБ для ЗСУ. Прес-секретар Пентагону майор Чарлі Дід сказав, що хоч вплив російських перешкод спостерігається в деяких системах, наданих Сполученими Штатами, включаючи ракетні установки HIMARS, це не зробило ці системи неефективними. І сьогодні департамент зробив крок щодо зменшення цих вразливостей. Оновлення будуть впроваджені якнайшвидше, щоб протидіяти наслідкам перешкод електронній війни. Ми також прийняли цей виклик. І вже на початку листопада з'явилося відео з дрона, яке показало цілеспрямований удар, підірвавши три антени на даху багатоквартирного будинку. Знищив український безпілотник російську систему радіоелектронної боротьби «Поле-21» на Східному фронті неподалік Донецька. Окрім того, Україна заявила, що змогла збільшити внутрішнє виробництво безпілотників у 100 разів цього року. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров заявив: ми не лише масштабуємо виробництво безпілотних літальних апаратів, а й масштабуємо виробництво Electronic Warfare і загалом змінюємо підхід до використання радіоелектронної боротьби. Найважливішим завданням на даний момент є те, щоб Україна придбала технологію для програмування своїх безпілотників для великомасштабної цілі ворожого обладнання для боротьби з електронами. Це могло б переламати правила гри для наших БПЛА. Зараз наші військові грають у кота й мишу, полюючи на російське обладнання.